Всім привіт! Привіт! 23 січня, річка Південний Буг. Ми відкриваємося по льодові. По крайній мірі попитаємо. Да. Пошукаємо, де в нас що є. Подивимося, що там, яка рибка клює. Ну, приблизно сантиметрів 10 лід став. А там уже промоїни. Там уже течія. Туди не йдемо. Давай я тобі мотиля почеплю. Юля буде на мормишку пробувати, а я на цей, на балансирчик. Вчора зробив саморобний, сьогодні хочу протестувати. Трошки рукавички на мене дуже великий розмір. Це мої якби рукавички. А я якось перебився вже. Ні, ще давай. Тут глибина хороша. Ще? Капець. Ще? Капець. О, тепер все. О, ні. Юля, ще? О, тепер все. Підмотив. Може, давай я підмотаю? Ні, я сама. Воно таке. Мормишка на дні. Ну, давай подивимося, яка тут глибина. Метра три. А я балансирчик. Вчора на швидкоруч зробив вудочку з кивочком. З полікарбонату. Таке, як я на літній роблю, тільки це більш такий він твердий йде. І такий маленький балансирчик. 3,5 грами. Із болта. Якраз попробуємо його розловити сьогодні. Так, ми побачимо, грає він чи не грає. Грає. То, що я бачу зверху, в сторону відходить. Чи робить він восьмірку? Так, у Юлі перший улов, поки я хотів. Що там, Юля, яка риба перша твоя? Бичок. Я думаю, за нею піде ще мочніше. Давай, відчіплюй і випускай. А як я думаю, що тут? Кажи, нехай сумів зве. Сумів зве? У нас тут суми на ямах лежать. Ось яка ти велика риба, Бозі. Ти захотіла мого. Оце буквально пару хвилин пройшло. Я таку побачила, таку цип, я таку думаю, точно чи не точно? Так, ти даси мені мотиля, давай сама, Юль, я хочу. Ні. Мені будь треба, лав. Я, давай. Будь лав. Thank you.
покльовка. А як це ти ловила? А як це ти ловила? У мене з першої покльовки, з першої проводки і покльовка. Це ж добре, у мене теж тобі так само було бичок. Ні, в мене не бичок. А що в мене щось покрупніше буде. Та ти що, полосатий. Іди покажу, яку проводочку я робив. Це, будь ласка, трошки. Ах. Бачила, яка поклювочка була. Пробую на балансерчик тут. У мене стоїть крапаль. Один із самих уловистих кольорів. Ну, в прошлому році він, по крайній мірі, працював. Поп'єм чайку. Рибки би її зала. Ну, і вона від хлібчика, я тобі скажу, не відказується. Да. Рибки хочеш, да, котяка? Да. Да. Лови рибу. Що ти стоїш? А, це ж є котяк. Кіт? А що ж? Ой, я такий боягуз. Каже, да? Що ж, піді мною, каже, 2 метри глибини. Ну, так. Да. На, Паша, на вулиці, тобі кусочок. Я тобі шматок манзаря. Зараз Юля тобі ще рибу спіймає. Вони аж матюкаються, що в них не клює. А? Кажу, вони аж матюкаються, що в них не клює. Вчора теж, каже, цілий день був сидів. Тож по нолях? Побачимо, чи на стоячку буде. Може, карасик клюне.
А находили ж ви чи ні? Не находили, так? Плівка була, ну покажи, що ось так. Я тоже дивився, нема ніде, ні поступа, нічого. Де штука тут дуже не. Упс. Походу карась був. Це у нас вже другий день рибалки. Вчора ми одного окунця піймали. Що час? Дай йде чи туди? Так, давай сюди. То ж ця вимостка, так? Це ми тут літом. Ну так. Да. Не літом, а в осінню. Та й не клює там. Скільки не пробували, ото було пару покльовочок. Закормили декілька лунок на карася. Було покльовок, пару і все. А по рибі так і нічого немає. Та вирішили ще декілька місць перевірити. Наверно, так кліє, що він тут сидить. Та там промоїни, подиви. Вон промоїна. Воно тобі треба, куди ти лізеш? Ні, цікаво. Іди сюди, цікаво. Лід темний, іди сюди, кажу. Ой, що ти ще зябліка стій? Там глибина 4 метри, іди сюди, кажу. А може тут не промоїно? А то місце. Де рибак дівся? Та ні, ти що? Наші пригоди на цьому закінчуються поки. Будемо далі шукати. А як? Ми і знайдемо. Дякую всім за перегляд. Пока-пока. До зустрічі. А ми додому. На цій ночі сніг обіцяє, так що може опять морозець буде. Ні, мороза бачу, не передають. Буде, да? Може попробуємо на поплавок, клітку, проводку. Холодно. Що холодно, тепло. Тепло.